Телевізійні новини Миколаївщини в ефірі телеканалу «Миколаїв». Студії працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я! Сьогодні в нашому випуску ви побачите. На Миколаївщині розпочалось відзначення головного державного свята. До Дня Незалежності України в обласному палаці культури відбувся святковий концерт, а у Новому Бузі влаштували перший забіг у вишиванках. З робочим візитом у Миколаївській області побувала голова Державної казначейської служби України Тетяна Слюс. Обговорювали ситуацію у бюджетному законодавстві та казначейському обслуговуванні. 60 років разом. У Миколаєві, так би мовити, для молодять зі стажем влаштували справжнє свято з весільним маршем, золотими обручками та вишитим рушником. Російсько-терористичні війська продовжують обстрілювати позиції військових України. За минулу добу зафіксовано 46 випадків відкриття вогню з боку росіян. Ворог грубо порушує мінські домовленості. Про це повідомляє речник АТО Ірина Баранова. На Донецькому напрямку супротивник із артилерії калібру 152 та 122 мм бив по наших позиціях у Авдіївці. З мінометів різного калібру, гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог відкривав вогонь по укріпленням в Новоселівці, 2-й та Луганському. З мінометів калібру 82 мм вогонь вівся по Верхньотурецькому та Світлодарську. Поблизу Майорського та Луганського противник задіяв бойові машини піхоти. У Верхньотурецькому активізувався снайпер. На Маріупольському напрямку із заборонених мінськими угодами 122-мм артилерії та 120-мм мінометів ворог обстріляв українських воїнів у Новотроїцькому. У Красногорівці російські окупанти вели вогонь по наших позиціях із мінометів, а згодом задіяли бронетехніку. Квартирне питання – наболіле питання для демобілізованих. Всі військові, хто має право на отримання нового житла, тривалий час стоять у черзі та чекають на заповітні ключі. Перший заступник міністра оборони України Іван Руснак вручив військовим ордери на квартири у СНТ «Ворзель», що на Київщині. Деталі знають наші колеги з військового телебачення. Приємні звістки напередодні свята отримують наші армійці. Сьогодні 21 родині військовослужбовців вручили ключі від квартир. Чекала вся родина. Наконець дочекалась все-таки. Було важко і переживання, тому що квартирне питання – це є основне питання, так скажемо. Але нічого, добилися, дійшли. Треба відверто сказати, що я подивився квартири, які здають, якість квартир. Дай Бог, щоб воно було так і не подальшому. По ресурсу, який нам передбачений, ми плануємо до кінця року більше 1300 квартир вручити сім'ям військовослужбовців. Житловий будинок у селищі Ворзель – нова будова. До Києва недалечко. Сім'ї, які тут житимуть, радощів не приховують. Адже дехто чекав на власну оселю понад 20 років. В очікуванні перебували 25 років після випуску з військового училища в 1991-му. Нарешті така світла подія, такий світлий день. Дуже-дуже враження. Хочу привітати всіх, хто отримав сьогодні ордери. Вони не тільки в Ворзелі, вони отримують сьогодні по іншим регіонам України. Щоб це було для них невеличким святом напередодні великого свята 25-ї річниці Незалежності України. На сьогодні, за словами керівництва Міноборони, житло отримали вже 797 військових, а на наступний рік планують збільшити майже вдвічі фінансування на забудову житла для армійців. Мар'яна Маркевич, Володимир Стройков, військове телебачення. На Миколаївщині розпочалося відзначення головного державного свята. До Дня Незалежності України та державного прапору в обласному палаці культури відбувся святковий концерт. На сцену вийшли не тільки артисти. За нагородами піднімались відомі жителі Миколаївщини. У глядацькому залі можна побачити як добре відомі публічні обличчя, так і миколаївці, які без галусу роблять свою справу – вчителі, лікарі. Але всі вони – еліта нашої області. Кожен вносить свою часточку в розбудову держави і бажає, щоб нарешті в країні стало спокійно. Коли ми говоримо про незалежності, то, ну, по ідеї, должен возникнути питання, а незалежність від чого? И мне бы очень хотелось, чтобы Украина была независима не только от всех этих проблем, связанных и с войной, связанных и с международной напряженной ситуацией, чтобы она была независима от самых разных проблем, и чтобы та свобода, которая определяется этой независимостью, позволила нашей стране развиваться стремительно, красиво. 25 лет – великолепная дата, это такой расцвет
И я бы пожелала всем нам, я не говорю стране, страна выберет свой путь и будет по нему идти. Я думаю, что вот так просто всем нашим, нам, украинцам, я бы пожелала счастья, здоровья, в первую очередь обретения спокойствия, именно продвижения пути вперед, созидания. Шлях України крізь століття до незалежності влучно передала постановка Миколаївського академічного театру драми та музичної комедії. На сцені з'являлись засновники першої демократії – запорізькі козаки. Рядки своїх безсмертних творів читали Іван Франко, Леся Українка і Тарас Шевченко. Показали і нову сумну сторінку в історії – конфлікт на сході держави через пісню солдатських матерів. Однак, к большому сожалению, даже в такой праздничный день нужно сказать, что и на сегодня борьба за независимость так до сих пор и не прекращена. И до сих пор нам приходится платить очень высокую цену за то, чтобы ее сберечь. И сегодня, в 2016 году, мы, наверное, единственная в Европе страна, которая продолжает борьбу за контроль над своими собственными кровными территориями. Мы хотели мати не только землю, не тільки територію. Ми хотіли мати і зараз за це боремось, за свої традиції, за свою культуру, за те, щоб нас шанували, за нашу мову. Боротися можна не тільки зброєю. За високою нагородою на сцену піднявся наш видатний земляк, поет Дмитро Кремінь. Йому було присвоєно звання «Заслужений діяч мистецтв України». Відзнаку Верховної Ради України отримав голова Ради національних товариств Миколаївської області Мурат Каймаразов. Один за одним виходили на сцену військові. Заслужено привітали заступника Миколаївського міського голови Юрія Степанця, який свого часу змінив костюм чиновника на військову форму. Хотел бы пожелать нашим горожанам и всем гражданам Украины, чтобы они полностью были независимы и экономически, и финансово, и морально, чтобы сильно каждый получал по достоинству за свой труд. Сьогодні нагороди знайшли своїх героїв, і всі вони достойні цієї шани. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Перший після літніх канікул концерт влаштували на честь Дня Незалежності вихованці благодійного фонду «Доброта та довіра». Протягом години в Каштановому сквері діти ділились своїми талантами з жителями та гостями міста. Сьогодні при благодійному фонді виховується 52 дитини. Особливість саме цього колективу в тому, що, по-перше, до нього беруть малечу від 3 років, а по-друге, навчання абсолютно безкоштовне. Це тому, що більшість дітей з малозабезпечених та багатодітних родин, які не в змозі сплачувати подібні тренування в, так би мовити, дорослих колективах. Всі костюми фонд виготовляє також самостійно, без фінансової допомоги батьків. Цього разу до участі в концерті запросили кілька родин, які раніше не тільки не мали відношення до фонду, а й жодного разу не виступали на публіці. На жаль, говорить керівник «Доброти та довіри» Валентина Ткаченко, адже всі діти, на її думку, талановиті. Головне – розкрити цей талант. Некоторые вообще не приглашали, хотя дети действительно очень талантливы. Мы нашли эти семьи, и сегодня мы им даем возможность вместе с нами встать на сцену и поздравить наш город, поздравить наш народ, поздравить всех детей, которые сегодня будут приглашены сюда, для того, чтобы дать понять и показать, что это тоже искорки, хотя они пускай не на нашем базе занимаются, но мы тоже пытаемся им помочь даже в таким способом. Ниля Маскова має звання матері-героїні. У неї 6 дітей, 3 хлопців та 3 дівчат. Останні навчалися в музичній школі, мають гарні голоси. От тільки продемонструвати свої таланти до вчорашнього дня мали можливість лише в церковному хорі, де співають. Валентина Ткаченко знайшла їх незадовго до концерту та запросила взяти участь. Волнений было все эти дни, мы ночью не спали, репетировали, готовились, а что мы оденем, того нет, этого нет, в общем, с миру по нитке мы пособирали, что можно одеть красиво сюда, вот, и очень мы рады, что нас сюда пригласили, замечательно, спасибо городу, спасибо всем, кто это организовывает, и в дальнейшем мы, конечно, очень хотели бы дальше участвовать в таких мероприятиях. Плакали, вас уже нет, кто нам сможет дать ответ.
Наступний виступ вихованців благодійного фонду планується на кінець вересня. Тоді ми зможемо побачити і нові костюми, і нові номери. І те зараз в розробці. Є у фонду і амбітні плани, незважаючи на стійке небажання владних людей допомогти малозабезпеченим та багатодітним родинам, до яких, до речі, відноситься і родина Ткаченків. До них звертається багато батьків, аби влаштувати своїх дітей, тому в вересні відкриватимуть дві додаткові групи – від 3 до 5 та від 5 до 7 років. А тому можна чекати більше яскравих і зворушливих виступів. Марія Савицька, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І інформація з області. Неординарно відзначають День незалежності України в Новому Бузі. Тут на місцевому стадіоні «Колос» з нагоди 25-ї річниці незалежності відбувся перший забіг у вишиванках. Було приємно бачити, що на старт виходили як діти, так і дорослі, які з не меншим запалом долали дистанції та раділи перемогам. Дійсно, спорт єднає людей незалежно від віку. Мені дуже приємно, що наші фахівці звертають увагу на здоров'я підростаючого покоління і людей середнього віку та старшого віку. І сьогодні ці змагання підтвердили те, що ми в якомусь якійсь мірі піклуємося про здоров'я нашого народу, нашого молодого покоління. Загалом у забігу брали участь 53 учасника. Розпочались традиційні розмінки, адже в спорті без неї не можна. Це дозволяє уникнути травм. І ось нарешті старт. Дистанції було 2400 та 2000 метрів. Бігуни боролись до останніх метрів. До фінішу прийшли всі. Дехто з учасників легкою атлетикою не займався, проте пробіг. Я ігровий. Ігровими видами спорту. Настільний теніс. Гандбол грав, за збірну інституту і за збірну дивізію грав, волейбол грав, трішки футбол. Легкою атлетикою останній раз в школі бігав. Але були учасники зі спортивним минулим. Спортом займаю все своє життя. Сьогодні пробіг 2 кілометри, мабуть, міг би більше, але сьогодні сильно жарко, дійсно жарко, тяжко. Тому і на 2, так щоб розрахувати всі свої сили, бо зараз в мене ще футбол. Звичайно, що найбільша увага була забігам дітей та молоді. Справді, більшість бігла у вишиванках. Дрес-коду дотримались. Сьогодні забіг приурочений Дню Незалежності України і називається «Забіг в вишиванках». І тому я вважаю, що не мав бути осторонь цього заходу і також прийняв участь. Мені 14 років, я спортом не займаюся, але я бігаю зранку. Я сьогодні бігаю 400 метрів. Переможців було визначено на кожній дистанції. Кращі з кращих отримали нагороди. Проте в таких змаганнях немає ані переможців, ані переможених. Головне – участь, спілкування і гарний настрій. Олена Міщенко, Юрій Черемис, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 22 серпня, із робочим візитом до Миколаївської області прибула голова Державної казначейської служби України Тетяна Слюс. Вона зустрілась з колективом управління та привітала колег з Днем Незалежності. Поточна ситуація в бюджетному законодавстві, казначейському обслуговуванні та подальші перспективи, яких слід очікувати. Про це і не тільки йшлося на нараді з головою Державної казначейської служби. Незбалансованість пенсійного фонду і тіньова економіка – це проблеми, котрі на сьогодні не є вирішеними. За словами Тетяни Слюс, динаміка одного працюючого і одного пенсіонера, на жаль, невтішна. Разом з тим, головний казначей України висловила оптимістичні очікування на майбутнє. Тому саме органи казначейства відіграли дуже велику роль у встановленні розвитку нашої держави. Нам цього року було 21 рік центральному апарату. Районам цього року і присутні тут районі наші і міське казначейство вам було 20 років. Обласному казначейству 20 років було у грудні минулого року. Тому дозвольте щиро від себе, від колегії Державної казначейської служби України, по-перше, всім подякувати за роботу. Під час наради говорилося і про законодавчі новації у порядку оприлюднення інформації про використання публічних коштів.
Я думаю, слова від першої особи нашої служби будуть поштовхом до наших, до нової роботи, до нових досягнень, до гарного настрою, щоб ми ювілей 25-річчя незалежності нашої країни зустріли новими успіхами, новими бажаннями і здійсненням усіх мрій. До Дня Незалежності ровесників країни миколаївських казначеїв нагородили вітальними листами та квітами. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Далі говоритимемо про вічне, поезію та поета з великої літери. 21 серпня свій день народження відзначив Дмитро Кремінь. Зі святом славетного земляка привітала і наша знімальна група. Від ранку у свій день народження він отримує найщиріші побажання від рідних, друзів та колег. Поет згадує події 25-річної давнини, якраз напередодні проголошення Дня Незалежності. Я пам'ятаю цей день, тому що я був на роботі в редакції газети «Радянське прибужжя». Наша редакція містилася у крилі від ріки тодішньої обкому партії і займала половину помешкання міського комітету партії, а першим секретарем міському був Володимир Григорович Новожилов. І ось ці три дні йшла сесія, зразу злетілися всі чорні Волги, які були на території Миколаївської області. Поет, публіцист, есеїст, перекладач, лауреат Шевченківської премії, а ще коханий чоловік, люблячий батько та дідусь. Всі ці слова про Дмитра Дмитровича Кременя. Якщо дивитися в історичну перспективу, в такому, знаєте, патетичному плані, святковому, то, звичайно, ми дуже багато досягли. У нас виросло прекрасне молоде покоління політиків, науковців. Звичайно, є проблеми всюди, але хто міг подумати, що у Миколаїві буде колись 40 вузів, 40 тисяч студентів, три національні вузи. Імені Сухомлинського, імені Адміра Макарова, імені Петра Могили. Це дуже сильна інтелектуальна потуга. Зараз мистецьке життя іменинника триває. Пишеться нова лірика. Підтримує улюблена родина. А для дворічної онучки Мирослави відомий дідусь присвятив унікальну книжку. Наталя Приходько, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. 60 років разом у Миколаєві для молодят зі стажем влаштували справжнє свято з весільним маршем, золотими обручками та вишитим рушником. Про історію справжнього кохання дивіться у сюжеті. Для великої та дружньої родини врядників спекотна серпнева неділя стала особливим днем. Рівно 60 років тому батьки Ганна Степанівна та Василь Пилипович офіційно одружилися. Ось це наша життя. Начинали с нуля, как говорится, не было тогда возможности, никто не мог помочь, ну, посылки пошлют родители. Все своим трудом, все своим этим самым. До того молодий матрос Василь та студентка Ганна познайомились у Криму на відпочинку. Потім два роки листувань та рідкісні побачення. Втім, перемогло кохання і 21 серпня 1956 року стали сім'єю. Всякое было, но семья есть семья, поэтому откидываешь в сторону всякие обиды, всякие неприятности, все, и потом тянешь лямку. Кто в семье главный у вас? Мне кажется, у нас нет главных, не подсказывайте. У нас когда кто, это самое, всегда делаем то, что нужно для семьи. За 60 років подружнього життя ювіляри навчилися прислухатися один до одного, поважати думку іншого. А ще в любові та взаємоповазі виховали сина та доньку. Зараз мають дорослих онуків. Іти по житті рука об руку, друг друга підтримувати. Ну, пусть іноді не уряд десь це виходить, але все одно, як говорять милі, ругаються, тільки тішаться. Ну, по крайній мірі, друг другу допомагають, без друг друга жити не можуть. Ініціатором проведення святкової церемонії стали саме діти. До останнього вони не казали батькам про сюрприз. Для подружжя ж ця несподіванка є приємною. Ну от зараз би, що би ви хотіли жені сказати? Ну, пожелати здоров'я, щоб вона довго і довго ще прожила. Вместе, щоб прожили.
Ну, понятно, что вместе куда. Ну, а мне как получится. Разом з молодятами та рідними радіють і співробітники Миколаївського міського палацу культури та урочистих подій. Кажуть, такі церемонії відбуваються нечасто, але завжди саме вони найщиріші та найзворушливіші. Їм є чим гордитися, у них є діти достойні, у них є внуки, і по-прежньому сім'я крепка, дружна. Наверное, ці сім'ї потрібно показувати як примір тим молодим, які сьогодні тільки думають о створенні своєї сім'ї. Наталя Приходько, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Вже в 20-те в Запоріжжі проходить міжнародний фестиваль національних військових і традиційних культур «Запорізький Спас» імені Анатолія Єрмака. У фестивалі брали участь близько 500 осіб, серед них не тільки запорожці, але й гості з Києва, Одеси, Миколаєва, Дніпра, Рівного та інших міст України. Там побувала і наша знімальна група. До вашої уваги рубрика «Очима репортера». До подій бійці готуються протягом року, аби вкласти в три дні накопичений досвід рукопашного бою. Нині українським спасом в різних регіонах вже займаються понад 5 тисяч українців, але центром напрямку козацької боротьби є саме Запоріжжя. Сьогодні у нас проходить праздник в Запорожжі, який відомо своїми історичними корнями казачества, так сложилась история. Но мы сегодня развивая, изучая свою историю в Николаеве, мы считаем, что в Николаеве просто недооценена история наша, и в том числе мы казачество поднимаем эти вопросы. Кращі майстри з українського рукопашу, грузинської чедаоби, східних видів єдиноборств та лицарі зустрілися біля Запорізького дубу, аби продемонструвати свою майстерність. Така масштабна зустріч майстрів бою в форматі традиційного міжнародного фестивалю бойових мистецтв «Запорізький Спас» відбулася вперше. І з кожним роком учасників більшає. Майстерністю поділилися кращі з кращих. Понад 15 майстрів завітали до майданчику бойових мистецтв. Серед них був і представник миколаївського козацтва. У нас є в Миколаєві, яка приємно народилася, така козацька методика. Ну, це не народилася, вона дородавня, такі ми її доробили. Це називається козацький грай, яка є основою козацького спаса, де через ігрові форми навчаються козаки та формуються в козацькі товариства. Бойове мистецтво «Спас» – це бойова культура України. Це звичаї і традиції України, які заложені в нашому спасі. Спас – це те, що нас спасає. Розпочали турнір майстри з історичного фехтування та національних видів боротьби. Цьогоріч немає ані переможців, ані переможених. Адже дух волі, рівень майстерності та виховання захисників – це те, що об'єднує майстрів бою різних культур. Фінальним акордом фестивалю стало урочисте закриття 20-го і одночасно відкриття 21-го міжнародного фестивалю національних, воїнських і традиційних культур «Запорізький Спас» імені Анатолія Єрмака. За 20 років існування фестивалю «Спас» він виріс до рівня міжнародного, набув популярності серед знавців бойових мистецтв зі всього світу. Не обійшлося свято і без виставки народних майстрів, ремесел, досягнень культури та, звичайно, концертів, які додали колориту та прикрасили свято своїми роботами. На територію комплексу 700-річний Запорізький дуб відбувся концерт талановитої молоді. Федерація діє з 2005 року, але Спас розвивається з 1991 року офіційно в Україні, а взагалі з 1989 року відроджена ціла система бойового мистецтва Спас, багато напрямків. І ми сьогодні збираємо біля Запорізького дуба на Запоріжжі багатьох майстрів бойового мистецтва, які приїхали сюди показати бойове мистецтво. І східні, і національні бойові мистецтва, і грузинське бойове мистецтво, і вірменське, і азербайджанське, і татарське. Тобто тут є що подивитися. Традиційно міжнародний фестиваль національних культур завершується показовими виступами. Але на цьому робота громад не закінчується. Вони й надалі продовжують розвивати національне бойове мистецтво. Віолета Рутюнян, Юлія Кускова для телевізійних новин Миколаївщини, Запоріжжя.
Миколаївці відзначили День спорту. Міські спортивні організації влаштували фестиваль спорту на вулиці Соборній. Для залучення молоді до здорового образу життя організатори розробили спеціальну спортивну програму. На один день вулиця Соборна перетворилася на великий спортивний майданчик. Миколаївські спортивні клуби влаштували незвичний для городян спортивний фестиваль. Організатори надали бажаючим можливість безкоштовно потренуватися пліч-о-пліч з професіоналами. Я конкретно сегодня буду проводить тренировки по воркаут, делать показательные выступления, показывать, что можно на турниках и накачаться можно, и можно делать красивые элементы, как можно красиво преподнести себя. Вот. Будет много интересного. Показові тренування з бойових мистецтв, змагання з армреслінгу, конкурс на найпотужніший удар та багато іншого приурочили до Дня Незалежності України. Мы очень довольны. Сегодня была масса людей, не только с Николаева. Сегодня ребята приезжали по силе удара участвовать из Нового Буга. Вот. Также ребята были из Киева, из Одессы, приезжали участвовать по армрестлингу. Поэтому сегодня мы увидели с вами массовое скопление людей, что, естественно, не может нас не радовать. То есть мы очень рады, что это пошло на пользу людям. Разом с участниками и глядачами фестиваль спорта оценила и міська влада. Вы знаете, здоровый образ жизни – это вообще один из приоритетов в нашей работе. И такие мероприятия, как вот сегодня, когда много жителей города, молодых людей в том числе, могут увидеть те возможности, которые есть в городе, попробовать даже свои силы в соревнованиях. Я думаю, это хорошо для города, в принципе, для людей, которые в нем живут. Окрім конкурсів та розважальної програми, городянам надавали консультації щодо правильного харчування та ефективного режиму тренувань. Кожен охочий міг отримати необхідну йому інформацію, що стосується силових видів спорту. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це всі новини. На сьогодні зустрінемось завтра вранці. Обов'язково бажаю вам гарного вечора. Будьте здорові!